людини, а зіркова собака – це справжня принцеса, яка купається в розкоші. Деякі знаменитості настільки люблять своїх тварин, що розбещують їх ніби дітей рідних. Купують їм будиночки, які дорожчі, ніж елітний маєток, і одяг, який дорожчий за автомобіль. Про чиїх саме улюбленців йде мова, дивіться в нашому топ-5. Дивуйтеся і заздріть! Мерая Кері. Мерая ніяких грошей не шкодує для своїх улюбленців. Зіркові песики відвідують спа-процедури, їдять страви, приготовані виключно з органічних продуктів. А якщо співачка кудись летить, то обов'язково бере з собою песиків і викуповує їм квитки в перший клас. А якось Кері влаштувала своїм собакам відпустку в Англії, яка обійшлася їй в 200 тисяч доларів. Опра Вінфрі. В цієї жінки нема дітей, тому всю свою любов вона віддає собакам. Опра знаходить їх в притулках або ж просто на вулицях, відмиває їх, а потім перетворює життя тварин на казку. А ще зірка турбується про майбутнє своїх улюбленців. Кожному вона заповіла 30 мільйонів доларів. Брітні Спірс. Ця зірка витрачає на своїх собак приблизно 100 тисяч доларів на рік. В зіркових псів є власна няня, яка доглядає за ними не гірше, ніж за дітьми. На одяг для собак Спірс витрачає не менше 1000 доларів на місяць, а похід до ветеринара обходиться зірці в 4 тисячі доларів. Барак та Мішель Обама. В цього сімейства є дві собаки, і про одну з них є навіть стаття в Вікіпедії. Улюбленців Мішель та Барака за часів президентства останнього називали головними собаками країни. Але навіть такий статус не зробив їх найрозбещенішими. В принципі, песики почувають себе непогано, але будинків їм ніхто не будує і одяг дорогий не купує. Тваринам просто іноді дозволяють з хазяїнами відвідувати різні політичні або громадські заходи. Періс Гілтон. Одній з тварин вона купила шубу за 1000 доларів, а іншій – ошейник за 55 тисяч доларів. Він просто справжніми діамантами вкритий. Та все це дрібниці у порівнянні з тим, скільки вона витратила на будиночок для песиків. Гілтон для своїх собак побудувала домівку за 325 тисяч доларів. В ньому є все – і дизайнерські меблі, і кондиціонери, і санвузли, та інші такі необхідні для тварин речі. У багатіїв свої причуди. Хтось гроші на благодійність віддає, хтось на себе коханих витрачає, а хтось собачий рай створює. Цікаво, що зірки подарують своїм улюбленцям на цей собачий Новий рік. Не дивно, якщо в якоїсь собаки Періс Гілтон з'явиться яхта.